Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю вас у студії Алла Філоненко та Олександр Пашненко. Долучайтеся до нашої розмови і до нашої компанії. Ну, власне, долучатися можна за допомогою YouTube-каналу «Суспільне Запоріжжя» і нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 11 листопада Кабінет міністрів України ухвалив рішення про скасування адаптивного карантину і запровадив загальний карантин з локдауном вихідного дня. У зв'язку з цим другі вихідні заклади культури змушені були передивитися свій режим роботи. Зокрема, і запорізькі театри теж перенесли вистави на будні. Тож, як адаптуються до нових реалій митці, які наслідки карантину вихідного дня вже відчули, а також, чи готуються, власне, до новорічних свят, сьогодні ми будемо говорити із нашими гостями. Отже, це головний режисер Запорізького академічного обласного театру «Ляльок» Олег Лубенець, а також помічниця режисера, акторка Запорізького муніципального театру лабораторії ВІ Олеся Андрушевська. Пані і панове, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Отже, карантин навесні, зачинені театри, пізніше спектаклі із 50% заповненими залами. Тепер карантин вихідного дня. Чи встигаєте перелаштуватися і підлаштуватися до нових реалій? Ну, ви знаєте, у нас вже є досвід попередній. З весни, як ви вже сказали, і нам не дуже складно перелаштуватись, тому що ми вже знаємо, що і як нам робити. Звичайно, це не дуже гарно, я б сказав так, демократично, коли відміняються вистави у вихідні дні, бо саме у вихідні дні до нас до всіх театрів йдуть глядачі. Ми перенесли свої вистави на буденні дні, конкретно на середу, четвер, п'ятницю, ми розтягли на 3 дні це, і по 2 сеанси, утрішні, вечірні, об 11 та 18 годині. І маємо надію, що це цієї середи ми маємо надію, що до нас прийдуть перші глядачі в будні. Вистави різні кожного дня. Зараз ми проводимо репетиції, і, до речі, ми, знаєте, не було б щастя, так нещастя допомогло. Ми у карантині вирішили відновити вистави, котрі у нас давно не йшли, з різних причин. І сьогодні, буквально після ефіру, я їду до театру, і у нас буде показ на наш театральний колектив. Для всього колективу ми будемо показувати виставу, ну, ніби здача. «Кіцькін дім». Вона давно у нас не йшла, ця вистава, але ми вирішили наряді, знову поновити. Так, поновити наряді ще з іншими виставами. Пані Олесі, що скажете ви? Щодо театру ВІ, також для нас це велике страждання, я скажу так, тому що ми завжди були театром вихідного дня, і наш глядач, він звик приходити до нас у суботу і неділю. Вони нам зараз пишуть багато листів у месенджерах, що ну як так, ми без вас не можемо, але і ми не можемо. Такі реалії нині, тому театр лабораторії ВІ робить новий експеримент для свого театру, і ми поновляємо вистави по п'ятницях. Для нас це стрес, тому що, по-перше, наше розташування нашого театру, тобто нашим глядачам потрібно тепер преодолювати тотальні затори для того, щоб по п'ятницю потрапити о 18:30, так, потрапити до театру, щоб подивитися вистави, які вони планували подивитися ще у прошлому році, але за тотального карантину тоді ми відміняли, переносили і ну, нічого не виходило в нас грати. Навіть зараз, коли у нас йшла прем'єрна вистава, можна час, і квитки були розкуплені всі, і ми двічі цю виставу відміняли із нового закону, і ось зараз ми у прошлу п'ятницю і ось у наступну будемо грати цю прем'єрну виставу. Але
глядачів, їм справді дуже важко до нас діставатися в цей час. І десь 30% глядацької зали заповнена у ці дні. Мабуть, наш глядач звикне до цього, і коли ми вийдемо із цієї стресової ситуації карантинної, то театр «Ві» відкриє свої двері не тільки у вихідні, але й у п'ятницю. Але, як ви сказали, також для нас це новий експеримент. Ми також робимо вводи у вистави, які довго не йшли. Ми працюємо над новими проектами, ми робимо читки над новими п'єсами, тому ми надіємося після карантину просто прем'єрам бити по глядачу позитивом. Завалити всіх прем'єрами. Так, так. Скажіть, будь ласка, якщо все-таки брати онлайн вистави і їх транслювати у вихідні, це можливо чи ні? Так, це можливо. Ми вже так робили, коли під час карантину. Під час карантину, так. В прошлому сезоні театральному, але зараз теж ми працюємо, Ольга Олександрівна, наш директор Лищова, вона працює теж з адміністративним складом театру над новими грантами, на зйомку вистав, робити професійну зйомку вистав, для того, щоб глядач міг повністю розслабитися і максимально комфортно отримати. Комфортно відчувати себе, ніби він у театрі, але він вдома. Як актори, захищені, власне, на таке дивляться? Адже це зовсім інше. Ти не бачиш глядача, не бачиш його емоції і очі. Так, це звісно, дуже складно, тому що немає віддачі цієї енергетичної. Як акторам нам дуже важко працювати на пустий зал чи знімати ці вистави, про які ми казали зараз. Ну, а що робить? Ми повинні адаптуватися. Пані Олесю, ви зазначили, що вистави театру лабораторії ВІ проводить по п'ятницям о 18.30. Пан Олег зазначив, що театр «Ляльок» працюватиме середа, четвер, п'ятниця, так, об 11 вистави і о 18 годині. Але ж будь-які дні, вони не всім глядачам, зрозуміло, зручні, і виходить, що вже певний відсоток глядачів відсіюється автоматично. Так. Що робити? Хто, на якого глядача тоді ви розраховуєте? Хто прийде дивитися ваші вистави? Як ви вважаєте? Ми вже трохи працювали по будніх днях, а саме в п'ятницю. Невеличкий досвід є, в цьому сезоні ми це почали. Так, дійсно, дуже мало приходить людей. Вони, по-перше, не звикли, по-друге, незручно. Об 11-й... Батьки працюють, хто батьки хотів працюють, би, але вони не можуть діти привезти дітей. В дитячих садочках, школах. Розрахунок іде на бабусь і тих дітей, бабусь, дідусів і тих дітей, котрі вдома. Звичайно, їх менше, але все-таки приходять. І ми практикували, спробували о 16 годині, приходили люди і казали, що о 16 не дуже зручно, тому що ще діти в дитсадочку, а от о 17 було б краще. Тому ми починаємо працювати о 17 годині і розраховуємо на те, що дітей вже після садочків до нас все-таки приведуть. Колективні заявки від школ і від дитячих садочків приймаєте? Ми з задоволенням прийняли б, але, на жаль, немає таких заявок зараз. І дитячі садочки, і школи нікого не приймають. Ніхто не хоче, звичайно, відповідати. Ну, це дозволено, норми дозволяють, аби приходили школи. Я гадаю, школи, що ні, тому що вести дітей, вони вже будуть контактувати. І контактувати, і це, небезпечно. Це окремо додаткові там так, якісь теж маніпуляції, зрозуміло. І в нас є, до речі, коментар керівника літературно-драматичної частини Запорізького академічного обласного театру «Юного глядача» Надії Петренко про те, як працює театр в умовах карантину. От давайте послухаємо, як працюють ваші колеги. Угу. Запорізький академічний театр молоді при театрі «Юного глядача» став працювати у будні. В четвер, п'ятницю ми працюємо, можливо, будемо працювати і в середу, і показувати дорослі вистави. Вистави для малечі ми поки що не показуємо, щоб не наразити дітей на небезпеку. Ми дотримуємося всі норми безпеки, і проводимо скринінг на вході до театру температурний,
в шахматному порядку у нас сидять глядачі, ми робимо обробку рук, все ми робимо, але це дуже добре, що театри працюють, бо це необхідність не тільки для театрів, що безумовно театрам це потрібно з багатьох причин, але це потрібно суспільству, бо театр підтримує той самий дух людський. Театр вимушує думати, мріяти, діяти, і це одна із таких міцних речей в житті людини, бо і театр існує вже дуже довго, і тому, що він довго існує, от в цьому його феномен, що це потрібно людині. Він підкріплює людину його призначення. Це був коментар керівника літературно-драматичної частини Запорізького академічного обласного театру юного глядача Надії Петренко про те, як працює театр в умовах карантину. До речі, і Запорізький обласний академічний обласний український музичний драматичний театр імені Магара змінив режим роботи. На офіційному сайті закладу говориться, що відповідно до постанови Кабміну України від 11 листопада 2020 року поновлюється показ вистав. Вистави заплановані на суботу і неділі скасовані до 30 листопада. Придбані квитки залишаються дійсними. Пані Олесю і пане Олеже, придбані квитки залишаються дійсними і у ваших закладах теж? Звісно. Так, звісно. Всі можуть також долучитися. Угу. Сьогодні закладам культури дозволено працювати лише за умови, якщо буде наповненість залу 50% глядачів. Так? Це яка кількість людей може дійти до і подивитися виставу, наприклад вашу, в театрі лабораторії ВІД це десь 45 осіб ми можемо прийняти. Наповнює зал у нас там 90, до 100 глядачів ми можемо розсадити. Але в умовах карантину, якщо ми саджаємо людей через один, то десь 45 осіб, але в реаліях це менш. Вистачає усім квитків чи ні? Вистачає всім. Всім вистачає. Ви зазначили 30% приблизно. Це із 45? Це із 100% наповнюваності залу. Пане тобто Олеже, 15% ще не доходять, ті, які мали тому доходити. Тому що ще не звикли до цього графіку, не звикли до п'ятниці, і складно добиратися до театру. Пане Олеже? Так. У нас зал серед названих театрів, якщо не брати театр Магара, найбільший, у нас 320 місць, велика зала, і тому ми можемо прийняти, дивіться, якщо 30% – це 100 глядачів, і наразі, звичайно, такого немає. І, до речі, у нас є тепер і мала зала, і от ми використовуємо її, саме в будні дні, там 50 місць, тобто скільки це буде, 15-16 глядачів дозволено, щоб в цій залі було, але ледве дотягує до цього, тому що, як вже Олеся сказала, що люди не звикли і та ще й ця епідемія, там хтось хворіє. Скажіть, хтось... будь ласка, чи тоді рентабельно взагалі відкривати театри і давати вистави? Це рентабельно з точки зору фінансової. Я не знаю, я актриса, тому я скажу, що це потрібно більш там, ніж рентабельно. Це потрібно і нам, і потрібно глядачам дуже сильно. Тому що люди в паніці, люди хвилюються, вони... Але їм потрібні ці живі емоції, їм потрібно змінювати своє середовище. І ми можемо це давати, чому ні? Чи театри змінюються, власне, під пандемію? Чи впроваджуєте в своїх виставах якісь елементи, пов'язані теж із коронавірусом? Коли ми імпровізуємо, так. Ми можемо адаптуватися там під свята різні, там які там календарні свята. Також і під ковід ми теж десь у наших виставах можемо трішки юморнути. Так, звичайно. От, наприклад, у нас є вистава «Ми до дір». Ну і там я трошки дописував вірші, і
замість слова дизентерія, дизентерію підхопив, ми зробили і ковід підхопив. Mm-hmm. Щоб не підхопити, вибачте за такий вираз. Мийте руки, слухайте маму. Так, так, так. А взагалі, то ми слухали коментар Надії Васильівни, я її особисто, і не тільки, ми всі її знаємо особисто, mm-hmm. і як людину, і як високого фахівця, дуже поважаємо, і я приєднуюсь до кожного її слова. Це спеціаліст з великої літери. Uh-huh. І, звичайно, у нас теж відбувається дотримання всіх норм, і обробка, і маски, і соціальна відстань у нас. Скрінінги. Так, і скрінінги. У нас це в театрі окреме шоу, коли ми так, всіх так. глядачів зміряємо. Тобто, ну, це вже у нас як... Як так і має бути, тому ми вже не звертаємо на це уваги. А Надія Васильівна, бачите, вона прокоментувала. Молодець. Ми вже зазначили, що 50% лише можете прийняти усіх глядачів. Скажіть, будь ласка, чи вистачає отриманих коштів хоча б триматися на плаву? І чи не було думки підвищити через це квитки, ціну на квитки? Ну, ви знаєте, за фінансовий стан відповідає директор Терехудрук. І я не володію цифрами, але я бачу, що дуже туго з фінансами, так, скрутно дуже, тому що є якісь розрахунки. Треба платити за освітлення, за воду, треба купувати якісь матеріали для того, щоб навіть не ставити, а відновлювати вистави. На все це треба гроші і фінансування. Іде часткове від держави. Дуже скрутно зараз. Держава якось підтримує, можливо, під час карантину якісь нові програми втілюються. Наскільки я знаю, фінансування йде тільки на енергоносії і на зарплатню. Все. Все інше йде з бюджету театру. В нас, на декорації? Так, це все на декорації, на постановку, на замовлення композитора, на замовлення художника і так далі. Всі творчі потреби із своєї кишені, тобто з кишені театру. Коли... Так, так і є, насправді. В нас, що ви запитали стосовно збільшення вартості квитка, ми це зробили ще у вересні місяці, початку цього року. Цього року, так. У нас трішки стала вартість квитка трішки більша, ніж була, але глядач якось на це навіть не зреагував, тому... Добре. І тому, і Олеже, ви правильно сказали, те, що ми працюємо, показуємо вистави, ці гроші потім йдуть на те, щоб робити нові вистави. Так, так, так. І це основний стрес нашого театру, тому що ми трішки в таких границях для випуску нових прем'єр. Ну, то всі зараз в таких межах, так. На жаль. З провадженням локдауну вихідного дня запорізькі митці не мовчали, і вони написали листа відкритого і до Кабінету міністрів, і до міністра культури, інформаційної політики Олександра Ткаченка, і голови Запорізької обласної ради Григорія Сармардака, голови Запорізької обласної адміністрації Віталія Боговіна з проханням розглянути пропозиції щодо роботи у вихідні. Які пропозиції надавали? Ну, там лист дуже великий. Що конкретно? Які конкретні шляхи вирішення от, власне, цих проблем ви бачите наразі сьогодні? І ви знаєте, що це можна зробити? Власне, якщо коротко казати, ми просили відновити роботу, як було до того, як ввели карантин вихідного дня, і працювати по вихідних. Дотримуючись усіх санітарних норм? Звичайно. Нам більшого не треба. Це був би вихід для всіх, не тільки театрів, а всіх закладів культури і мистецтва, котрі працюють. Тому що всі знають, що саме в вихідний день людина може піти кудись культурно просвітитися відпочити. Так. Наразі відповіді вже якісь маєте? Що ні. А коли обіцяють розглянути пропозиції, чи нічого не зрозуміло? Це скільки вже минуло часу із того дня, коли ви направили листа? Більше тижня. Тиждень, так, десь тиждень. Але поки що інформація одна, що до 30 листопада, поки що карантин вихідного дня, він в дії. Якщо карантин вихідного дня продовжать після 30 листопада, то які ваші подальші дії? Як ви будете далі працювати, дотримуватися, чи все ж таки знову повертатися до цього відкритого листа і говорити ще гучніше, щоб вас почули?
ніхто не забував про той лист. Звичайно, ми тримаємо руку на пульсі, а працювати збираємось так, як вже запланували. Вже і реклама пішла, і афіші, щоб працювати в цьому режимі. Так, можливо, в театрі ВІ, мабуть, теж коли глядач звикне до п'ятниці 18:30, можливо, ми перейдемо до четверга і там до середи вечора. Зараз дуже багато в інтернеті з'являється інформації з того приводу, що всередині грудня може поновитися повний локдаун. Чи зможуть вижити після цього театр? Складно сказати поки так. Не хочеться про це навіть так думати. Так. Стосовно мене, я хронічний оптиміст. Все. Театр виживе, звісно, нам буде важко, але ми будемо триматися на плаву. У нас є багато роботи, які ми можемо робити і онлайн. Ми будемо показувати вистави, ми будемо знімати ці вистави, ми будемо спілкуватися з глядачем так само, як ми спілкувалися, коли цей локдаун вже був у нас. Тому я настроєна оптимістично, і весь колектив театру ВІ також. Я чому це запитую? Тому що, можливо, це саме зараз такий перехідний якийсь етап для театру, коли ти починаєш по-іншому думати, як працювати. Так. Зараз я, коли був той ще карантин, багато було розмов, ідей стосовно онлайн-вистав створення. Це інновація свого роду, тому мені здається, що театр лабораторії ВІ, як театр, який експериментує, то чому ні? За місяць стартують новорічні вистави. Мають стартувати, так? Які приносили значну частину прибутків театрам. Цього року варіанти проведення новорічних вистав ви розглядаєте, якщо, звісно, не буде введений повний звичайно, стартдаун? Всі з жахом очікують тотального локдауну, і все веде до того, але ми всі оптимісти, ми маємо надію, що його не буде, і хоча б залишиться так, як є. Тому ми готуємось повним ходом, є сценарії, готуються і костюми, і ляльки до новорічних свят, репетиції вже призначені. Буквально з цього тижня ми приступаємо повністю до підготовки до Нового року і Різдвяних свят. Як буде, ніхто не знає, але ми готові завжди. А якими виставами порадуєте? Чи це все ще тримається в секреті? Таємниця? Не можна казати, напевно, тому що це картину, як не готово, показувати не можна. Да, так, у нас теж проходять зараз чітки, ми теж розмовляємо стосовно того, що ми будемо все одно готуватися до новорічних свят, до новорічних вистав. Як то буде, ми побачимо далі, а поки що. Можливо, вони перейдуть в онлайн-режим, так? Можливо. Насправді, в нас є багато, вже записано дитячих вистав, які ми можемо транслювати вже сьогодні, але давайте почекаємо, а вдруг? Я можу трошки привідкрити нашу завісу. Невеличкий тізер. Давайте. Так. У нас, як завжди, інтермедія біля ялинки буде з ростовими ляльками, з дуже такими знайомими персонажами. Цього я не хочу говорити, так, але звичайно, буде дотримання всіх норм, актори будуть відмежені від глядача. Хто знає, що таке ростова лялька, там навіть і маска не потрібна, бо людина повністю в коконі. І сценарій прописаний так, щоб не було контакту акторів з дітьми. Звичайно, глядачі теж мають бути на самоорганізації в масках. І вистава, після інтермедії вистава, вона російською мовою називається «Заколдована єль». Дуже така красива зимова вистава. Будемо сподіватися, так, що вдасться всі вистави в снігових реалізувати. Тонах, у нас снігу немає в Запоріжжі, а на виставі буде. У нас залишається 40 секунд. Давайте наостанок ще раз нагадаємо всім нашим слухачам і глядачам, як ваші театри працюють. По 20 секунд кожен. І які вистави можна переглянути? Наш театр працює по п'ятницях. Буде 27 листопада, 18:30, прем'єрна вистава «Муж на час». Всіх дуже чекаємо.
У цю п'ятницю. Так, а ми в середу, четвер і п'ятницю працюємо. В цю середу вистава «Ослік» російською мовою, в середу «Колобок» українською мовою і в п'ятницю «Веселий рок» також українською мовою. Об 11 та 18 годині. Два сеанси. Ну що ж, друзі, якщо у вас є час, є бажання відвідати театр, ви знаєте тепер, куди піти. Будемо шукати лише позитивні емоції і будемо сподіватися, що все ж таки локдауну повністю цільного не буде і ми зможемо провести своїх дітей на новорічні ялинки і новорічні свята. Хочу нагадати, що це була програма «Між нами». У студії працювали Олександр Пашненко і Елла Філоненко. Ми сьогодні говорили із головним режисером Запорізького академічного обласного театру «Ляльок» Олегом Лубенцем, а також помічницею режисера, акторкою Запорізького муніципального театру «Лабораторії ВІ» Олесією Володьковою. Ми говорили про карантин вихідного дня, а також як працюють театри Запоріжжя наразі. Дякуємо вам за цікаву розмову і всім до побачення. Приходьте до нас. Так. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».